Ми вдячні Богові, що останніх 5 років щедра благодать Його була подарована нам, християнам, для яких Господня Церква була і є подарунком небес. Церква і я. Я у Церкві. Чим на сьогоднішній день особисто для мене є Церква Благодать? З цим запитанням ми звернулися до тих, хто своє життя присвятив Господу. Для моєї душі успокоєнням, для житті допомогою. Здесь мої друзі. Церква Благодать для мене є взагалі життям. Мені дуже тут подобається. Це сила, яка дає мені в повсякденному житті боротися з гріхом. Церква взагалі дає мені натхнення. Зростання. Благодать для мене є мій рідний дім. Це моя колиска і це моє відроджене життя. Церква Благодать для мене є як сім'я. Ну, тому що тут багато дуже друзів і тих, хто мене підтримує, підбадьорює і кому я можу також допомогти. Це життя. Я бачу, Бог робить тут чудо. Тут сильний духовний дух. І відносини тут прекрасні. І Бог це використовує. Ну, почти сім'я, якщо чесно говорити, де я відростаю, де я вчуся любити людей. Це сім'я. Сімейні відносини, вони являються саме тими принципами християнства, яких я давно шукав. Це моя нова сім'я, це мій дом, це моє служення. Ну, от весь смисл, який вкладається в слово «все», вот это есть для меня церковь благодать. Новая семья, которую мне подарил Бог. Семья и место, где я могу насытиться Словом Божьим, где могу подбадьориться, укрепиться. Ну, все, мабуть, это моє життя. Что про Господа Бога нам рассказывают, что помогают нам. Это церковь, это семья. Тому що я знаю, що мене підтримують в молитві, мені допоможуть. Церква Благодать для мене, ну це все. Це моя сім'я. То, в чому ти ростеш і живеш. Сім'єю, підтримкою в тяжкі хвилини. Мені дуже тут подобається. Дома молитви, я сюди приходжу до Бога, общаюсь з Господом. Церква заповнила все моє життя і я радий. Я думаю, хоч раз в житті кожен із нас переживав і відчував спеку, жахливу, страшну спеку, коли, здається, ще миті втратиш свідомість, коли важко дихати, коли мрієш про ковток повітря. І тоді, коли ти попадаєш у тінь, це насолода. Коли ти вдихаєш свіжість після спеки, це щось особливе. Для мене завжди Церква Благодать була особливим місцем. Місцем особливої присутності Божої. Місцем, де тебе приймали просто так, де тебе люблять ні за щось, а просто люблять і приймають. Церква Благодать для моєї родини, для моєї сім'ї, скажу особливо для моєї дружини, було місце, де в неї відкрилося друге дихання. Це було особливе время. Трудиться з людьми, які у мене в серці на особому місці. Люди, які мають особе благословення. Многому вчився у вас. І це було час і місце, де я побачив особе відношення з людьми. Церква Благодать, можна сказати, була духовною сім'єю по-настоящему, в повному значенні цього слова. І Церква Благодать була особим сильним тилом в моїй житті, коли я їхав в Київ починати нову церкву, теж благодать. Спасибо за те, що мене возростили там, укріпили мене, благословляли мене, молили завжди за мене. Ми віримо, що в день, коли народилася Церква Благодать, раділи небеса. Хоча цей день нічим не відрізнявся від сотні попередніх. Та у християн, вірних Господу людей, день народження Церкви – це свято великої радості. Адже знову Бог обновив милість свою, розширив межі нашого духовного служіння. Проповідується Святе Євангеліє. Люди каються у своїх гріхах, народжуються згори, турбуються про власні душі. Духовно сліпі прозрівають, глухі починають чути Бога, примножується любов. Сам Бог будує церкву, і ворота пекла не здолають її. Дорогі сестри, брати, шановні друзі, улюблена церква, дорога наша сім'я, ми вітаємо вас з цим неземним, незвичайним, нестандартним днем народження. І бажаємо, щоб благодать Господа нашого Ісуса Христа була з усіма вами.
благодать, я про тебе не забув. І тому вирішив привітати тебе з днем народження. Бажаю тобі жити вічно. Не забувай і про мене, добре? Благодать, це про тебе так багато написано в Біблії. Мабуть, тебе дуже любив апостол Павло, тому що закінчує свої послання словами. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. А ти можеш бути зі мною? Краща церква Благодатщини дуже велика, то давай разом будемо рости з тобою разом, ти і я. Привіт, іменинниця, мені твоє ім'я Благодать трохи не зрозуміле, але бажаю тобі, щоб ти росла здоровою, слухняною і гарною. Звучить так, як зветься моя церква, бо Анна означає благодать, коли я Богу подарую власне серце. Та вдвічі більше благодаті буду мати. Я бажаю, щоб кожен християнин, кожен член церкви Благодать був свідомий, був гарячий, був сильний. Перше, особистий час спілкування з Богом. Друге, це наставник. І третє, навчання. Буде це, буде успіх. Щоб вона ставалась молодою не тільки внешне, але й внутрішньо. Нехай кожен має наставника і кожен має учня. Особистого тісного спілкування з Господом завжди. Щоб кожен член церкви був рабом Ісуса Христа. Не словом, а ділом. Духовного росту, щоб церква більше готувала лідерів. Щоб наша церква умножувалась і розширялась, і все це робила для слави Божої. Щоб завжди в нашій церкві пріоритетом був Христос. Зміцнятися в Бозі бажаю завжди шукати Його. Щоб церква вона була завжди вірна Богові. Щоб вона жила. Жила в Ісусі Христі і була дійствуюча церква. Далі поширюватися і міцніти в рядах. Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, любі земляки, з вашим п'ятиріччям вашої церкви. Нехай Бог благословить вас, хай дасть бачення вам велике, для того, щоб ваша церква звершила ту велику справу, яку сьогодні потрібно має виконати церква на землі. Любі брати та сестри церкви Благодать, хочеться від серця подякувати кожному, хто долучився до великої Божої справи в ділі спасіння грішних людей, в ділі набуття їх для Господа. Хочеться подякувати всім тим, хто зайнятий найбільшою Божою справою. Ми займаємося неймовірно важливими речами. Ми вкладаємо наше життя в ті справи, які ніколи не втратять свого значення. Ми працюємо з вічністю. Тому хай Бог благословить кожного, хто працює, хто, можливо, ще не визначився. Щиро заохочую кожного. Будь ласка, приєднуйтесь до великої справи, Божої справи. Перед нами ще велике майбутнє, великі ниви, які потрібно обробляти для нашого дорогого Господа. На закінчення хотілося б побажати всім нашим друзям, щоб ми ревно трималися Божих заповідей, зберігали всі Його постанови і невтомно далі працювали для слави Його. Будьте благословені. Святий Боже, ми втішаємося Тобою. Ми захоплюємося Тобою, Господи, та Твоїм унікальним задумом, створенням церкви на землі. Спасибі за те, що Ти подарував спасіння душам нашим і об'єднав нас, таких різних, спільною вірою. В цей святковий день просимо Тебе, Господи, бережи нас в собі. Сповнюй наші серця Словом Твоїм святим, великою любов'ю та щирим бажанням служити людям. Славимо Тебе за благодать і поклоняємося тільки Тобі єдиному, живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. О земле, радісно вигукуй перед Господом! Служіть Господеві з радістю, з піснями приходьте до Господа. Знайте, що Господь є Бог. Він створив нас, і ми Його люди, вівці пасовиська Його. Входьте у брами Його з подякою, заходьте на подвір'я Його з похвалою. Будьте вдячні Йому і прославляйте Його ім'я. Бо Господь добрий, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід.